Космічний табір для найменших у Києві відкрився унікальний простір для маленьких діток, у яких серйозні фізичні та розумові вади. Місце, де вони можуть спробувати щось нове, а головне – бути активними і потрібними. На його існування всією країною місяць збирали 300 тисяч гривень. Долучилися і ви, глядачі «Вікон». Табір навідала наша Анна Айзенберг. Літо, табір, діти, ігри, пісні. Як в твоїх долонях нема так ніде. Звичайна картина, коли за календарем канікули. Але для цієї малечі таке дозвілля – справжнє диво, зізнаються батьки. Бо діти особливі, мають надсерйозні фізичні та розумові вади. Не ходять ані в дитсадки, ані в школу. Таких дітей в Україні все ще цураються, оминають і намагаються не помічати. Але тут у спейскемпі або космічному таборі все інакше. Я радуюсь, що я вже говорю, що к нему относяться як ребенку, що у нього здесь є рядом люди і діти, які з ним общаються, які його приймають таким, як він є. Це мама 11-річного особливого Назарчика Наталія Оратовська. У її сина під час пологів стався інсульт. Він не бачить, погано чує, має епілепсію, ДЦП. Місяць тому вона долучилася до збору грошей на цей табір. Збирали кошти на Кураж-базарі, добродійному столичному торговищі. Єдине, що в цей раз ми повністю всю прибуль віддаємо на благотворительність, взагалі, просто всю взагалі почистую. Не залишилися байдужими і виглядачі «Вікон». Підтримали ініціативу на українській біржі благодійності і зробили диво. Тепер місяць Назар розважатиметься в таборищі із сотнею таких самих дітей. І незважаючи на свої страшні діагнози, він уперше в житті знайшов друга. Мальчик тут Коля є. От він з Назаром, вони і дружать, я говорю. Назар просто в дружбі. Справжнє табірне диво сталося і в Сергія. Він тут теж знайшов свого першого за 11 років друга, але то не все. А что больше всего нравится в лагере? Одна девочка Соня. Тут хлопці і дівчата можуть себе почувати потрібними і звичайними. Кожного дня нова програма, вишколи з собаками, ігри, казки, а ще справжні дискотеки. Теж перші. Про це розповідає Олеся Яскевич, організаторка табору та сама мама особливого хлопчика. Тяжка вагітність і пологи згодом з'ясувалося. У Матвія ще й генетичні вади. Спочатку знала, що він не бачить, потім я знала, що у нього епілепсія складної форми, потім я знала, що у нього там внутрішні є проблеми, потім я знала, що у нього все-таки, видимо, аутизм. Коли остаточно зрозуміла, що дитина не така, як інші, почала шукати державних програм. Але таких, що реально діють, каже, нема. Тому все взяла в свої руки. Почала із організації невеличких, інклюзивних, тобто змішаних, груп дітей за інтересами. І от тепер змогла зробити такий табір. Хочу, щоб мій Матвій, коли він рос вже в нормальному обществі. І ми ж сьогодні робимо те, де будуть рости наші діти завтра. Коло Олесі – команда однодумців. І кожного дня вона зростає. Ну і молодшому волонтерові – 11 років – Сашко. Каже, побачив заклик у Фейсбуку та вмовив маму відпустити, бо це потрібно. Мама говорить, що це як робота, але я це сприймаю не як робота, а як якийсь розвлекальний центр. Вони такі ж діти, як і ми. Потреба у волонтерах є й досі, зізнається Олеся. Усі охочі можуть написати до неї в Фейсбук і долучитися. А вона між поточними питаннями табору вже мріє про наступний крок. В наступному році ми хочемо ще розширитися. У нас буде лагерь городський дневний і у нас буде виїзний лагерь. Вже для молоді ми хочемо зробити. Іменно настоящий такий лагерь, без мам, без пап. Анна Айзенберг, Ігор Сулій, програма «Вікна», СТБ.